Пеппа та її сім'я снідають. О, тобі лист прийшов, Джордж. Це запрошення на свято до кролика Річарда. Це весело. Я поведу Джорджа на свято. Сподіваюся, не на той жахливий м'який майданчик. Пишуть «м'який майданчик». А. Татові не подобається м'який майданчик. Якось він там застряг, і його рятував вертоліт, пожежники і кран. Усе було зовсім не так, Пепо. Там був тільки вертоліт. А мені здається, це гарна ідея. Я тебе поведу, Джордж. Починається свято кролика Річарда. Біжи, я потім приїду по тебе. А ви можете тут залишитися. Це м'який майданчик, так? Ні, дякую. Вітаю, ви теж можете тут залишитися. До зустрічі. Вітаю, пані кролице. Вітаю, свинко. Ви, мабуть, не захочете залишитися. Ні, я лишусь. Ми, дорослі, зможемо побазікати, поки діти собі гратимуться. О, добре. Це м'який майданчик. У ньому все м'яке, щоб діти могли стрибати, гойдатися, пролазити, з'їжджати і гратися. Тут чудово. Дітям тут дуже весело. Так, хоч би їх потім звідти витягти. Діти гралися весь день. Пора додому, діти. Вам тут сподобалося, правда? Так. Усім було весело? Так. Ви готові йти додому? Ні. Ой, лишенько, ми ні за що їх не витягнемо. Єдине, що можна зробити, це мені піти по них. Успіху. О, ай, я застрягла, рятуйте. Не хвилюйтесь, я вже йду. Майже добралася. О, ні, я теж застрягла. Рятуйте! Привіт! Пан Слон прийшов забрати слоненя Едмунда. Пане Слон! Ми застрягли! Не переживайте, пані, я вас витягну. Не лізьте, ви застрягнете, це пастка. Я застряг. Тато Свин, Пепа і Сьюзі прийшли по Джорджа. О, які ви чемні дітки. Де ваші батьки? Допоможіть, ми застрягли. Зазвичай таке стається зі мною. І це може статися знову, так? Якщо я полізу туди, я застрягну. Ми зі Сьюзі поліземо. Ми менші. Ви дуже добрі, але це моя робота. Як дорослий, я мушу це зробити. Але, тату... Не хвилюйся, Пепо. Якщо я застрягну, ми викличемо рятувальників. Так, я застряг. Добре, що в мене є телефон. Алло, рятувальна служба. О, ви теж тут? Так, я трохи зайнята на даний момент. Тобто нас нікому рятувати. Ми тут, тату. Ми врятуємо дорослих. Лоскітно. Ура! Дякую, Пепо і Сьюзі, за те, що врятували нас. Гіп-гіп, ура! Тепер можемо їхати додому. Малеча знову залізла всередину. Пепо, ти можеш повитягати малечу? Так, тату. Але спочатку ми пограємося. Пепі і Сьюзі подобається м'який майданчик. Усім подобається м'який майданчик. Друзі прийшли до школи з велосипедами. Діти, сьогодні в нас будуть важливі гості. До нас у школу прийде поліція. Поліція їздить на машинах з блимавками. Нина, Нина, ні, Нина. Так. Дідо, дідо, ні, дідо. Машини звучать віу, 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 віу. Так, так, якщо дасте пояснити, що я хотіла сказати. Це поліція. А ось і поліція. Віт,
Таю. Вітаю. Так, поліцейські вітаються. Вітаю. Я офіцер поліції Білка. А я офіцер поліції Панда. Ми навчимо вас безпечно їздити на велосипедах. Що ж, а зараз покажіть, як ви їздите. Будьте уважні. Завжди тримайте очі і вуха відкритими. І стоп. Молодці, діти. Уявіть, що їдете на велосипеді, і хтось стає прямо перед вами. Що ви зробите? Я подзвоню дзвіночок. Дуже добре. Дзвіночок дасть іншим знати, що ти їдеш. А тепер покажіть мені, як ви подаєте сигнал дзвіночком. А у мене немає дзвіночка, у мене гудок. Гудок – це те саме, що й дзвіночок. Ти міг би трохи погусти, щоб ми почули, який саме... Так, цього достатньо, щоб сповістити про твоє наближення. А тепер остання частина уроку. Куди він пішов? Офіцер Панда з'їжджає з гірки. Викликаю офіцера Білку. Прийом. Мене чути? Прийом. Чути голосно і ясно. Прийом. Поліція має спеціальні телефони, щоб спілкуватися між собою. Я на позиції. Прийом. Після мого свистка ви всі з'їдете з гірки на велосипедах і скористаєтеся гальмами, щоб не врізатися в офіцера поліції Панду. Добре! Діти виїхали. Прийом. Я їх бачу. Прийом. Дуже добре загальмували. Ви готові до мадам Газель? Прийом. Висилай її. Прийом. Не думаю, що мені треба це робити. Я учитель. Я не повинна... Вперед! Очі і вуха відкриті. Очі і вуха відкриті, так. І це весело. Дзвіночок? Отак, дзвіночок. Гальма! Отак, гальма. Чудово. Отак треба безпечно кататися на велосипеді. Діти, подякуйте поліції за те, що відірвалися від важливої роботи, щоб поговорити з нами. Дякую! Будь ласка, діти. Коли я виросту, я хочу бути поліцейським. Що тобі подобається в роботі поліцейського? Свистіти у свисток. Дуже добре. Але поліцейські на роботі не тільки свистять у свистки. О, так. Ми завжди дуже зайняті. Ми робимо багато важливого. Наприклад, Поліція розслідує таємниці і їздить на машинах з блимавками. Нина. Правильно, Фредді. Так, нам справді пора їхати. І пам'ятайте, завжди тримайте вуха і очі відкритими. Хто поставив тут дерево? Так. Це небезпечне місце для дерева. Я позначу загрозливе дерево на державному шосе. Бачите, діти, робота поліції ніколи не закінчується. Бувайте, діти! Бувайте! Бувайте! Пепе любить поліцію. Усі люблять поліцію. Пепе везе рибку Голді до ветеринара на огляд. Яка гарна дорога! Так приємно гойдає! Голді теж подобається! Рибка золота плаває по колу! Оп! Це пан Бик. Що ви робите, пане Бик? Ми зриваємо стару дорогу, щоб зробити нову. Вона гойдатиме так само, як і стара дорога. Ні, Пепо, вона буде рівна. А зараз, вибачте мені, я повинен трошки покричати. Давайте, хлопці, просуваємось! Пан Бик – начальник. Начальники люблять кричати. Ви добре працюєте! Як же завести Голді до ветеринара? Пройдемо до лікарні пішки. Пепа і Голді прийшли в клініку до пані Хом'як. Пані Хом'як – ветеринар.
Вона лікує хворих тваринок. Добрий день, пані Хом'як. Я принесла рибку Голді на огляд. Ха, вона гарна. Це увесь огляд? Так, головне з те, щоб вона пила багато води. Добрий день, пане Бик. Добрий день, пані Хом'як. Вибачте за шум, ми будуємо нову дорогу. Це довго триватиме? Ні, не довго. Просто нам треба знести цей будинок. Не можна зносити цей будинок. Що ви, адже в ньому лікуються хворі тваринки. Невже? Так, ви не можете дорогу обвести навколо цього будинку. Навколо будинку? Навколо? Тоді дорога не буде пряма. Водії на всі ці об'їзди марнуватимуть дуже багато часу. Якщо не можна навколо, то зробіть дорогу над ним. Ні, це буде дурість. А якщо її зробити під будинком? О, тунель! Їх важко прокладати. О, хтось стукає у задні двері. О, вітаю. Це брат пана Бика. Привіт, вибачте за шум. Ми будуємо тут дорогу, і тому нам треба знести цей будинок. Лікарня для хворих тваринок стоїть там, де має пройти дорога. Вітаю всіх. Пан Кріль – інспектор будівництва доріг. Ви відстаєте від графіка, пане Бик. Чого спинилась робота? Цей будинок заважає. Я сказала, хай роблять тунель. Так, тунель можна. Так, але тунелі дуже важко робити. Ваші машини не такі потужні, щоб робити тунелі? Що? Наші машини – найпотужніші машини у світі. Ми збудуємо тунель. Я ритиму з цього боку. Я ритиму з протилежного. І зустрінемось посередині. Ура! Пан Бик та його брат риють тунель крізь гори. Тунель уже прорито. І нову дорогу закінчено. Ура! Поздоровляю, пане Бик. Дорога чудова. Так, тепер усі потраплятимуть туди, куди їм треба, значно швидше. Нова дорога пряма і рівна. І дедалі більше машин по ній їде. Чогось вони їдуть не швидко. По дорозі їде більше машин, ніж ми планували. Нам потрібна більша дорога. То що ви будете робити? Лише один вихід у нас є, Пеппо. Ми зриємо дорогу! Пеппа і Джордж люблять, коли пан Бик з братом риють дорогу. Усі люблять, коли пан Бик з братом риють дорогу. Пеппа з рідними відвідує мадам Газель. Вітаю, мадам Газель. І я вас вітаю. Заходьте, заходьте. Мадам Газель, ваша вітальня, мов ковзанка. Це так і повинно бути. Ні, просто будинок старий. Усе у вашому будинку нестійке і хитається. А тож, тепер тут усе похилилось, але так було не завжди. Коли будинок почав хилитись, мадам Газель? О, я й не знаю, це було давно, а тепер ще й тріщини скрізь пішли. Думаю, будинкові потрібен ремонт. А не можна тріщини заклеїти і пофарбувати? Так мені радили будівельники. А в якому стані зовнішні стіни? А, це що? О, це моя маленька ялиночка. Вона не маленька, вона велика. Вона лишилася з одного давнього Різдва. Це було крихітне деревце з феєю на верхівці. Після Різдва в мене рука не піднялась його викинути, тож я посадила деревце у саду. А ваше крихітне деревце виросло і перехилило ваш будинок. То он чого ваш будинок хилитається. Ой, лихо, і що ж мені робити? Я викличу пана Бика.
Алло? Пане Бик! У нас тут треба оглянути велике дерево. Я буду за мить. Ну, де це велике дерево? Ось воно. О, яке могутнє і гарне дерево у вас, мадам Газель. Міцний корінь. Так, але через нього похилився будинок. О, ясно. Зрубаймо його. Ой, лихо, бідна ялинка. Стійте! Я щось побачила серед гілок. Це була якась мала тваринка. У такому разі я можу подивитись. Перед рубанням пан Бик мусить переконатися, що на дереві не живуть якісь тварини. Ага! Пан Бик знайшов пташине гніздо. Дивіться, пташки звели на дереві гніздо, мадам Газель. Можна мені побачити пташечок? Можна, Пепо, подивимося на них з вікна. Гарні пташки! Здається, на цьому дереві є ще щось. Дивіться, що тут? Багато бджіл. Цікаво, що ще тут є? О, дивіться, це сова. Яка гарна! О, я бачу, це ще не все. Вперед і вгору. Ага, тут є кажани, мадам Газель. Ах, мої друзі кажани нагадують мені про рідний край. А це що? А, мої ялинкові прикраси. А ще фея. Це та фея, що я її посадила на верхівку ялинки багато років тому. Та це чарівна ялинка. Чудовий дім для багатьох малих створінь. Так, це дерево не можна рубати. Ура! Стривайте, якщо його лишити, то що буде з будинком? Ну, врешті він перекинеться. А де ж я, бідна, житиму? О! Є одна ідея. Поставимо ваш будинок на дерево. Пане Бик, подайте кран. Зараз подам! Хатка на дереві! Це просто чудесно! Я завжди мріяла жити у хатці на дереві. Усім дякую. Мадам Газель любить хатки на дереві. Усі люблять хатки на дереві. Пепа гостює в Австралії у кенгуру Кайлі. Що ми сьогодні робитимемо, Кайлі? Ми йдемо на пляж. Ура! Я люблю пляж! Усі готові? Так! Рушаймо! Це пляж. Ого! Гляньте на море і на хвилі. Так, надіньте рятувальні жилети. Тату, а можна піти посерфити? Можна. Що це таке? Дошка для серфінгу. Що з нею робити? Лягати на неї, щоб хвилі тебе штовхали. Ходімо, Пепо, я тебе навчу. Триматися на воді просто, бо дошка суперплавуча. Найважче буде ловити хвилю. На старт, увага! Руш, Пепо! Хвиля несе Кайлі за собою. Серфінг – найкраща штука на світі. Справді, серфінг – найкраща штука на світі. На старт! Увага! Руш! Джордж хоче посерфити. Пробач, Джордж, ти ще замалий для серфінгу. Хвилі стають завеликі для Пепи і Кайлі. О, ми вертаємося додому. Ви жартуєте? Це ідеальні хвилі для серфінгу дорослих. Це справжній серфінг!
хвилі! Ого! О, Кайлі, а де твій братик? Він отам, з мамою. Селеджої? Ох, ваша черга серфити. Дякую, але я краще подивлюся. А ви спробуйте, пане свин? Чом би і ні? Це ж наче весело. О, хвилі уляглись. Шкода, пане свин, але сьогодні вам не вдасться посерфити. О, як жаль. Але тепер маленький Джордж теж може купатися. Я з тобою, Джордж. Серфінгу не буде, зате можеш посидіти на мені. Джорджеві подобається сидіти на татові свині. Гляньте на оту хвилю. Нічого собі, яка велика. Тату, наближається велика хвиля. Хвиля! Хвиля! Що таке? Хвиля! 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 Мабуть, хочуть, щоб ми помахали, Джордж. Хвиля! Куї! Тату, хвиля! Куї! Джордж використовує тата свина як дошку. Ого, Джордж тримається чудово. Ура! У тебе справжній талант, Джордж. Може, ти й мене повчиш? Джордж найкращий! Мені сподобався серфінг, мамо. Так, чудові у нас виходять канікули. То що планується на завтра? Ви будете тут ще день? Я б залишився назавжди. Я завтра повинна йти на роботу. Вони теж можуть піти. Добре, думаю, це можливо. Ура! Пепа чудово проводить канікули з кенгуру Кайлі. Пепа та її друзі у школі. Сьогодні ми вивчаємо пісеньки. Хто з вас має улюблену пісеньку? Моя улюблена – мала дівчинка ягня. О, так. Мала дівчинка ягня, ой, ягня, ой, ягня. Мала дівчинка ягня, біленьке, наче сніг. Куди б та дівчина не йшла, вона йшла, вона йшла, воно йшло за нею в світ, тулилося до Мені сподобалось, бо це про вівцю. Чудова пісенька, Пепо, дякую. Хто ще має улюблену пісеньку? Я люблю пастушку Бо. І заспіваєш нам пастушку Бо? Так, вона співається так. Пастушки Бо, овечки втекли, не знає, де їх шукати. Мені це не подобається. Тут про овечок, які погубились. Вона сумна. Так. Хто-небудь знає таку пісеньку, щоб не про овець? Я. Так, Педро. Бебе, баранчику. Ой, вибачте. Я знаю про кицю. О, чудово, Кенді. Заспіваєш нам? Гиця-дриця зі скрипкою, киця, корова у небі летить. Собачка сміється з такої забави, тарілка і ложка тікають від страви. Тарілки тікають з ложками, і корови літають у небі. Це шалено. То далі. Я знаю віршика про мишу. Дуже добре, Фредді. Гікарі-дікарі-джар, миша біжить на дзигар. Дзигар пробив годину, миша побігла у щілину. Гікарі-дікарі-док. У цьому віршику більше сенсу. Миші люблять скрізь бігати. Мадам Газель, я знаю пісеньку, в якій є числа. Чудово, Венді. Прошу, заспівай її нам. Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшла рибку я впіймать. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, буду рибку відпускать. На що рибу відпустила? Бо за пальчика вкусила. Скажи, за пальчика якого? На правій руці вказівна.
одного. І бідолашна рибка злякалась. Добре, що ти її відпустила. Мадам Газель. Що, Педро? Я люблю Робіна Гуда. Добре. А про Робіна Гуда є віршик? Є. Робін Гуд у лісі блукав. Він добре знав, як стрибати. Устав. Дуже добре, Педро. Це я сам придумав. Мадам Газель, я пісеньку знаю про марширування. Але треба вийти на двір. Старий король англійський мав армію чудову, що крокувала до гори і донизу бігла знову. Як армія була вгорі, то у горі була. А як була вона внизу, то нижче вже не йшла. Чудова вправа. Мадам Газель, а у вас є улюблена пісенька? А вже ж є, Педро. А ви будете мені підспівувати? Так, охоче! Візьміться всі за руки. Ми водимо таночок, у кожного віночок. Барвистий, барвистий, усі ми полягали. Пеппа любить віршики і пісеньки. Усі люблять віршики і пісень. Пеппу і Джорджа кататися на вітрильнику. Ахой, дідусь Освин! Це пан Жеребець і пані Коргі. Вони члени вітрильного клубу. Вітаю! Ми збиралися піти в плавання. Ранувати для плавання? Так, не можна йти у плавання зараз. Дякую за ваші поради. До зустрічі! Дідусю, твої друзі сказали, що плавати ще не можна. Вони не знають, про що говорять. От іще. Дідусів човен застряг у грязюці. Води немає, дідусю. Так. Схоже, зараз відплив. То ми не підемо у плавання? Не хвилюйся. Вода скоро повернеться. І човен підніметься. Вода повертається. Саме так. Вода піднімає дідусів човен з грязюки. Нас гойдає вгору вниз. Ходімо в плавання. Так, точно, капітане дідусю. Відчалюємо. Я люблю плавати. На кораблі, дідусю Свин. У вас усе добре? Потрібна допомога чи порада, друже? У нас усе чудово, дякую. Бувайте. Дідусю, вони пливуть швидше за нас. Коли пливеш, не треба спішити. Нас гойдає вгору вниз. Гойдає човен вгору, гойдає човен вниз. Гойдає човен вгору, гойдає човен вниз. І гойда, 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 угору і знову вниз. Гойдає човен вгору і вниз. Гей-гей, дідуся Свин, пора вертатися назад, якщо не хочете пропустити приплив. Повернетеся пізно, застрягнете у грязюці. Саме так. До побачення. Я їх не слухаю. Вони не знають про приплив стільки, скільки знаю я. Гойдає човен вгору, гойдає човен вниз. Гойдає човен вгору, гойдає човен вниз. Гойдає човен вгору. Ой, перестало гойдати. А, схоже, знову відплив. Ми застрягли у грязюці, дідусю. Так, але тільки до припливу. Тоді вода знову нас підніме. А коли вода повернеться? Завтра вранці. О. Ми просто заночуємо на човні. Ночівля! Ура! Я, мабуть, подзвоню бабусі Свинці. Алло? Алло, бабусю Свинко. Ми вирішили заночувати на човні. Ти пропустив приплив? Ні-ні, а вже ж ні, я просто... Ми застрягли у грязюці, бабусю. Так і знала. Це пригода, бабусю. Побачимось уранці. А де ми будемо спати? Тут. На човні є дві маленькі койки. О! А
я спатиму на палубі під зорями. Добраніч, дідусю! Добраніч, Пепа і Джордж! Пепа і Джордж заснули у койках. Дідусь Свин заснув на палубі. А в небі над ними сяють зорі. Настав ранок. Нас гойдає вгору вниз. Дивіться, діти, вода вернулася. Ура! Човен дідуся Свина знову на воді. Пора пливти додому. Так точно, капітане дідусю. Гойдає човен і вниз. Бабуся Свинка прийшла забрати Пепу і Джорджа. Бабусю Свинку! Бусинко! Вітаю, мої маленькі. Гарно розважились? Так, ми застрягли у грязюці і влаштували ночівлю. Пепа любить плавати. Усі люблять плавати. Пепа з Джорджем допомагають дідусеві Свину в саду. Сьогодні ми з вами робимо ставок. Спершу викопаємо велику яму. Це пан Лис. Вітаю, пане Лис. Вітаю, бабусю Свинко. Що вам сьогодні продати? Нічого не треба, дякую. О, а де дідусь Свин? Може, він щось хоче? Він зайнятий, він копає ставок. Ставок копає? Ну, тоді у мене є те, що треба. Це гном, риболов. Гарний. Унікальний, старовинний. Я візьму. Пепа, Джордж і дідусь Свин старанно копали. Пепа знайшла чашечку. О, це, напевне, дуже старовинна чашка. Джордж знайшов велику кістку. Динозавр. Джорджику, може це й справді кістка динозавра? Ха, це що? Дідусь Свин знайшов золоту монету. Дідусю, це скарб! Як копається ставок? Нормально. Ми знайшли чашку, кістку динозавра і монету. Це закопаний скарб. Як цікаво. Я також маю скарб. Це ніякий не скарб. Це звичайний гном. Дідусь Свин не любить гномів. Пан Лис каже, він старовинний, рідкісний, унікальний. Аби продати. Дідусю, а ти думаєш, що ми справді знайшли закопаний скарб? Я не знаю. Може, в музеї скажуть? Це музей. Вітаю, що ви хотіли? Знаєте, пане Кріль, ми викопали в садочку скарб. Подивимося, що ви там знайшли. Порцелянова чашка, цікаво. Що ще ви мені привезли? Монету. Золота монета. Це пластмасове золото? Ні, це металеве золото. О! Що іще? Я вражений. Це найкраща знахідка. Ось якраз пасує до мого динозавра. Ура! Дуже вам дякую, що принесли в музей ці коштовні предмети. Коштовні? Вони коштують грошей? О, так. Вони коштують багато грошей. Ви можете будь-коли відвідувати музей, щоб їх побачити. Діти безплатно, а ви, діду, за пів ціни, оскільки ви вже старий. Можна спитати, де ви знайшли такі скарби? Викопали у нашому садочку. Копання треба зупинити, доки те місце не огляне фахівець. Чого це? У землі можуть бути інші рідкісні предмети. Бабусю, бабусю, ми вдома. Привіт, мої маленькі. Наші скарби лишилися у музеї. І нам не можна копати, поки не приїде фахівець. Де ми повинні рити, пане Крін? Та десь отут, пане Бик. Пан Бик – фахівець копання. Знайшли щось, пане Бик? Ні, те, що завжди – це гори битого посуду і товченого скла. Ну що ж, усе одно вам дякую за добру роботу. Нема за що. На жаль, ми більше нічого не знайшли. Не страшно. Добре те, що ви викопали для нас чудовий ставок. Дідусю, гарний ставок. Чудовий природний ставок.
І на завершення гном. Подобається, пане Криль? Я й не думав, що коли-небудь такого побачу. Ох, вони повсюди. Цей старовинний, рідкісний, дуже коштовний. То йому місце в музеї. Так воно і буде. Оу. Не турбуйтесь побачити його в музеї, коли захочете. Тобі, бабусю, квиток за пів ціни, тому що ти стара. Діти, сьогодні ми поговоримо про те, ким би ви хотіли стати, коли виростете. Іграшкові костюми допоможуть вам вирішити. Мадам Газель, я не знаю, ким хочу стати, коли виросту. Нічого, Пепо, у тебе ще багато часу, щоб про це подумати. Добре. Як виросту, то стану королевою. Казатиму всім, що їм робити. Ясно. Як виросту, я могла би бути вчителькою. А що тобі найбільше подобається у вчителюванні, Емілі? Казати всім, що їм робити. Ну що ж? Я хочу бути полісменом, коли виросту. Поліція їздить у машинах з блимавками. Дякую, Фредді. Що ще ти любиш у роботі полісмена? Казати усім, що робити. Ясно. Я хочу бути лікарем чи медсестрою. Чому, Сьюзі, ти хочеш таку роботу? Бо лікарі допомагають хворим одужати. Бе! Чудесно. І кажуть усім, що робити. Так, але не у кожній роботі кажуть усім, що робити. Є багато інших важливих робіт, як будівельник чи поет. Як виросту, то буду піратом. Арррр. Пірати співають веселих пісень про йо-хо-хо. Дені, я не думаю, що є така робота бути піратом. Стану або піратом, або фермером. О, так. Бути фермером значно краще. Праця у полі, вирощування їжі для нас усіх. І можна казати тваринам, що їм робити. Ясно. Я буду супергероєм. Бути супергероєм – дуже важлива робота. Треба бігати швидше за поїзд, стрибати на будинки і... Я не хочу робити усі ці супергеройські речі. Хочу вказувати всім, що їм робити. Так, а як же? Уроки закінчились, і батьки приїхали по дітей. Привіт, мої поросятка. Розказуйте, що ви сьогодні вивчали? Мадам Газель питала, ким ми будемо, як виростемо. Цікаве питання. Не дуже, мамо. Усі знають, ким хочуть бути, а я не знаю. А ти ким хочеш бути, як виростеш, Джордж? Динозав. Джордж хоче бути динозавром, коли виросте. От бачиш. Нічого, Пепо. У тебе ще багато часу, щоб про це подумати. Добре. Що робиш ти, мамо? Я працюю на комп'ютері. Ти кажеш іншим, що їм робити? Ні. Що ж тоді у цьому доброго? Пепі і Джорджеві пора спати. Що ти робиш, тату? Я розповів би, Пепо, але тобі це буде нецікаво. Не буде, тату. Прошу, розповідай, прошу. Ну що ж, моя робота – розробка і впровадження стратегії керування матеріальними засобами. Ти любиш свою роботу? А я люблю, проте не всі такі. Багато хто не любить, Пепо. Ким же мені тоді стати? А що ти любиш робити найбільше? Найбільше я люблю стрибати по калюжах. Таких робіт зовсім небагато. Я прославлюся, стрибаючи по калюжах. Я хочу прославитись великим пузом, Пепо, але такого ніколи не буде. Я дуже добре стрибаю по калюжах. Так, я не сумніваюся. Коли я виросту, то покажу всім на світі, як я стрибаю по калюжах. Це ти дуже добре придумала. Добраніч, Пепо. Добраніч, Джордж. Добраніч. Пепа і Джордж засинають, щоб бачити уві сні динозаврів і стрибати по калюжах. І пан Бульба прийшов у Пепину школу. Діти,
Сьогодні пан Бульба поговорить з вами про те, як їсти фрукти та городину. Я покажу вам кіно, яке зветься «Суперкартопляник». Ура! «Суперкартопляник». Ого! О, вітер зірвав мій капелюх. Рятуй суперкартопляннику. Слава могутнім овочам! Я прибув! Ага! Дякую, суперкартопляннику. Пам'ятайте, діти, завжди їжте по 5 на день. Фрукти, городину слід споживать. Їжте щодня їх не менш як 5. А зараз до нас завітав особливий гість. Угадайте, хто це? Це ж не мій тато часом. Ні. І не мій тато часом. Ні, він взагалі не тато. То це моя мама прийшла? Ні, він взагалі не родич нікому з присутніх. Особливий гість, який до нас сьогодні завітав, це... Сам суперкартопляник! Ура! Та спочатку нам треба його покликати. Суперкартопляннику! Суперкартопляннику! Дуже добре. Я подивлюся за дверима, чи він є. А ви гукайте! Суперкартопляннику! Суперкартопляннику! Сили могутніх овочів, я прибув! Ура! Чудесно! А тепер хто має якісь запитання до суперкартопляника? Запитуйте, що хочете про городину та фрукти. Що хочете? З якого найвищого будинку ви стрибали? Ясно. Чого я так люблю моркву? Я скажу, чого. Бо морква дуже смачна. Ви бігаєте швидше за поїзд? Від яких овочів бігають швидко? Хороше запитання. Я вважаю, що від брюссельської капусти. А ви коли-небудь їли картоплю? Фрукти, городину слід споживать. Їжте щодня їх не менш як 5. Лікарі радять їсти по 7 на день. Їжте щодня їх не менш як 7. Діти, зараз поаплодуємо суперкартопляникові за те, що до нас завітав. Дякую, дякую. І пам'ятайте, дітки, їжте фрукти і овочі. Суперкартопляник вилетів з будинку. О, лихо, я з ним розминувся. Так, він був хороший. Було приємно усіх вас бачити, але я, мабуть, теж піду. Бувайте! Ходімо, діти, помахаємо панові Бульбі до побачення. От біда. Машина у пана Бульби не заводиться. Ага, я не можу вийти. Пан Бульба застряг. Ей, рятуйте! Що нам робити? Допоможіть! Покликати суперкартопляника! Випустіть мене! Суперкартопляник! Я думаю, він зараз чимось зайнятий. Дітки, здається, суперкартопляник зараз не прилетить. Прилетить, мадам Газель, якщо будете кричати із нами. Ну що ж, допоможи суперкартоплянику. Бачите, не виходить, у нього справи. Що то летить на небі? Якась пташка? Може, літак? Ні, це картопляничок. Силою могутніх овочів я прибув! Ура! Суперкартопляник прибув на порятунок. Своїм суперовочевим баченням я помітив, що мій друг у халепі. Так, вам треба його витягти. Суперфруктовою силою я зараз підніму цей дах. Суперкартопляник урятував пана Бульбу. Ура! І пам'ятайте, діти, щоб халеп не мати, треба овочі і фрукти споживати. Фрукти, городину слід споживать. Їжте щодня їх не менш як 5. По 7. Їжте щодня їх не менш як 7. Я приїхали подивитися карнавал. Привіт. Тут були овечка Сьюзі та кротеня Моллі. Привіт, Пепо. Ви теж прийшли дивитися карнавал? Так, скоріше б уже. Це буде дуже цікаво. Будуть вогнедишні дракони. І чарівні істоти літатимуть. Сподіваюся, нам сподобається. Що це? Це такий початок? Ні, це просто підмітають дорогу перед карнавалом.
О, це звучить непогано. Швабрами і урнами вони творять музику. Карнавал почався. Це пан Бик та його джазовий оркестр. Це пан Поні, окуліст. Привіт! Дивіться, Педро на машині. Привіт! Привіт, Педро! Я б хотіла йти на карнавал. Я теж. О, що це? Вітаю! Ого, це корабель і Денні на палубі. Це капітан Пес і песик Денні. О, дивіться, рятувальна служба пані Кролиці. А де ж пані Кролиця? Пані Кролиця – королева карнавалу. Робота у неї не дуже важка. Трохи відпочине від своїх зазвичай важких обов'язків. Нарешті може спокійно розслабити лапи. Їде пан Бульба. Прошу вітати вашого і мого друга пана Бульбу. До машини пана Бульби прив'язана велика картопляна куля. Ого! Це, мабуть, найбільша куля на світі. Вниз вгору, заспіваймо хором. Ох, пане Бульбо, до нашого й двору. Ой-ой, шворка порвалася. А, моя кулька! Усе добре, я її зловив. О, я кудись відлітаю, рятуйте! Я викличу рятувальну службу. Алло? Рятувальна служба пані Кролиці. Пан Бульба висить на кульці. Рятуйте! Зараз я буду там. Секундочку, я не можу рятувати в костюмі. Хто хоче бути королевою карнавалу, поки я рятую? Я! Ось корона. Я маю бути королевою, бо я дуже добре вмію командувати. Я теж добре командую. Я маю бути королевою, бо я дуже добре махаю. Можете бути королевою по черзі. Добре, я надіну корону. Я сяду на троні. На мені буде мантія. Рятуйте! Пані Кролиця летить рятувати пана Бульбу. Я підлечу до вас знизу. Обережно! Ой, пробачте, пане Бульбо, зараз підлечу згори. Пані Кролиця, який у вас план? Я не маю плану. Я рятую так, як завжди. Автопілот увімкнуто. Удачі вам. Автопілот керує вертольотом сам. Бувай! До побачення. Отже, як же приземлити цю кульку? Може проткнути? Ні, не протикайте кульку. Ну, добре, я розв'яжу вузлик. Пані Кролиця хоче випустити з кульки повітря. Стривайте, стривайте! Вже! Пані Кролиця врятувала пана Бульбу. Дякую! Ура! Тепер я знову королева карнавалу. Здається, у нас і так три королеви карнавалу. Це наш найкращий карнавал. Пеппа любить карнавал. Усі люблять карнавали. Чудовий сонячний день. Пеппа і Джордж граються в саду. Брудні калюжі. Пеппа і Джордж люблять стрибати у брудних калюжах. Джордж, та ти ж увесь брудний. Пепо, Джордж. Що з тобою? Ти брудне порося. Тебе треба мити. І треба випрати твій одяг. Джордж миється у ванні. Джорджів одяг переться у пральній машині. Ми цей одяг прали вже 3000 разів. Джорджів одяг став увесь дірявий. Коли одяг так часто прати, то він рветься. Я бачу твою дубцю, Джордж. Мабуть, треба купити Джорджеві новий одяг. Мама-свинка везе Пепу і Джорджа в крамницю одягу.
Вітаю, мамо свинко. Вітаю, пані кролице. Я вас слухаю. Нам треба купити Джорджеві новий одяг. Вам пощастило. Це крамниця одягу. Спершу визначимо розмір. Розстав руки в боки. Джордж думає, що ви його лоскотати будете. Я обіцяю не лоскотати Джорджа. Дуже добре. Ти такий великий і сильний. Бачиш, Джордж, хіба пані кролиця тебе лоскотала? Ні. А я залоскочу. Джордж любить лоскіт. Діти, знайдімо Джорджеві новий одяг. Як тобі оце? Дуже теплий светрик. Чи Джордж буде ласкавий піти його поміряти? Джордж міряє товстий вовняний джемпер. Такий м'якенький Джордж. Навряд чи біле годиться для стрибання по калюжах. Оце не біле. Тут різні кольори без білого. Джордж, ти наче клоун. Ні. Джордж не хоче бути наче клоун. Забагато кольорів. А якщо таке? Тепер ти наче пінгвін. Так, щось воно не дуже, Джордж. А може оце? По-моєму, таке у вас було. О, так. Джордж, ти не наче ти. Що скажеш, Джордж? Ура! Джорджеві сподобався новий одяг. Тату, ми вдома! О, то Джорджеві не купили нового одягу. Це і є новий одяг, тату свин. Такий, як і був, але без дірок. Хо-хо, ясно. Тепер можна гратися у садку, мамо? Так, ходімо усі гратися у садок. Дивіться, брудна калюжа, стрибаймо в ній. Весело стрибати у калюжах. Хлюсь-хлюп-хляп-хлюп-хлюсь. Супер-хлюп-воцю, супер-хлюп-воцю. Ще раз хлюп, потім хляп. Бризки на всі біч летять. Весело стрибати у калюжах. Хлюсь-хлюп-хляп-хлюп-хлюсь. Джордж, твій новий одяг знову весь брудний. Хто б ото казав, Пеппо? Глянь на свій одяг. Та ти теж трохи в болоті, тату свин. І ти, мамо свинко. То й що? Це просто болото. Воно відпирається. Якщо все одно доведеться прати, замажмося в болото більше. Так! Пеппа, Джордж, мама свинка і тато свин люблять болото. Усі люблять у ньому качатися. І друзі у школі. Діти, сьогодні ви будете використовувати уяву, щоб рухатися під музику, ясно? Про що ви думаєте під цю музику? Я думаю про піаніно. Добре. А я думаю про музику. Ясно. Увімкніть уяву. Які картинки ви бачите під цю музику? Я уявляю собі вишню, що гойдається під вітром на вершині красивої гори. Чудово, Ребеко. А зараз уявіть собі, що ви і є цим деревцем. Корінням вростаєте у кам'янисту гору, хилитеся від вітру, ви дерево, ваші ноги – це коріння. Ви відчуйте вітер у гілках і сонце на зеленому листі. Ви – дерево. Дуже добре, діти. Я побачила гарні дерева на вершині гори. А тепер послухайте цю музику. Про що ви думали під цю музику? Пам'ятайте, використовуйте уяву. Я знаю. Педро? Правильна відповідь. Вишня гойдається під вітром на вершині красивої гори. Але ця музика була трохи швидше. Вишня гойдається швидко. Денні? Я уявив, як крокує оркестр. Дуже добре, Денні.
У цій музиці ми чуємо дуже чіткий ритм для ходьби. Візьміть зі скриньки з музичними інструментами щось для відбивання ритму. Уявіть, що ви в цьому оркестрі йдете, б'єте в барабани. От і все. Як ви чудово крокуєте. Правда, гарно? Так, мадам Газель! Наступна музика буде трохи інакша. Пам'ятайте, слухайте уважно і думайте, що вона змушує вас відчувати. Це музика про космос. Це вечірка у прибульців. А що сталося з магнітофоном? Роботи з майбутнього. Привіт, я прибулець. Біп-біп-пуп-пуп. Я робот. Дзінь-дзень-дзінь, дзінь-дзень-дзінь. Поки що це найкраща музика. Ой-ой, ні-ні-ні, боюсь, що він поламався. Ось. Скажіть мені, що ви відчуваєте зараз? Мені трохи нудно. А я така втомлена. Магнітофон знову зламався? Ні, це музика. Вона нагадує про прекрасний сад спекотного літнього дня. Юнак, розбите серце. А можна ще раз увімкнути космічну музику? То була не музика, а поламаний магнітофон. Вам не подобається ця? Ні. Мадам Газель, можете знову поламати магнітофон? Ні. Не може всім подобатися одне й те саме. Мені подобалась космічна музика. І мені. І мені. Добре, краще скажіть, про що ви думаєте під цю музику? Знаю, знаю. Під цю музику я думаю про те, як добре стрибати у брудних калюшках. Сюди, всі біжіть за мною. Весело стрибати у калюжах. Хлюсь-хлюп-хлюп-хлюп-хлюсь. Супер-хлюп в оцю, супер-хлюп в оту. Ще раз хлюп, потім хлюп, бризки на всі біч летять. Весело стрибати у калюжах. Хлюсь-хлюп-хляп-хлюп-хлюсь. Пеппа любить рухатися під музику. Усі люблять рухатися під музику. Ти тут хрюк? Лав гості до кенгуру Кайлі в Австралію. Думаєте, варто було їм сказати, що ми приїдемо? Привіт, пане кенгуру. О, пан Свин, який сюрприз. Ви казали заїжджати, якщо будемо неподалік. О, так, звісно. Кайлі, глянь, хто завітав. Привіт, Пеппо. Привіт, Кайлі. Привіт, Джордж. Пам'ятаєш мого братика Джої? Динозавр. Крокодил. Ми зібралися на пікнік. Хочете з нами? Так, хочу. У сім'ї кенгуру є літак. Ого, у вас є літак. Так, ми полетимо на місце для пікніка. Усі на борт. Ви готові? Так. То рушаймо. Де у нас буде пікнік? В особливому місці у глушині. Летимо на літаку у погожий день. Веселитись на пікнік і співати пісень. Летимо у глушину у погожий день. Щоб побачити дивину, поспівати пісень. Мені глушина. А що таке глушина? Це те, що під нами. О, вона схожа на пустелю. Мабуть, так і є. А ще для нас глушина – це особливе чарівне місце. Ось і наше місце для пікніка. Наше особливе пікнікове дерево. Воно тут єдине. Ого, як жарко. У вас є вода? Дуже жарко. Нам усім потрібна вода. Вона дуже цінна в глушині, тому її не... А, як приємно. Марнуйте. Тату, воду треба пити, а не обливатися нею. А...
Не переживайте, краще приготуємо справжній австралійський пікнік. Як цікаво! Треба зібрати хмизу для багаття. Навіщо хмиз, якщо у нас є газ? У пана кенгуру є барбекю на газі. Коли у нас пікнік, завжди з'являється пані качка. Ха, подумайте, де посеред пустелі візьметься пані качка. Це качконіс. Пані качконіс завжди з'являється, коли у нас пікнік. Їжа готова. Качан кукурудзи для кожного. Пеппа любить кукурудзяні качани. Усі люблять кукурудзяні качани. Думаю, пора погратися. Саме так. Я взяв биток для крикету. О, в Австралії грають у крикет? Чи граємо ми у крикет? Ми народжуємося з цим умінням. Крикет. Як у нього грати? Бити по м'ячу битком. Якщо я ловлю м'яча, ти програв. Готовий, тату? Ти програв, тату. Тепер ти, Пеппо. Молодець, Пеппо. Ой-ой, м'яч застряг на дереві. Це єдине дерево в окрузі, і наш м'яч у ньому застряг. Якщо я тебе підніму, Пеппо, ти побачиш м'яч? Його тримає плюшевий ведмедик. Це не плюшевий ведмедик, Пеппо, це коала. Дякую. Я ніколи не бачила милішої тваринки. Але ви теж дуже мила, пані Качконіс. Так мила. Що ж, народ, час нам вертатися. Ти сьогодні ночуєш у нас, Пеппо. Мені сподобався наш пікнік у глушині. Може, повторимо його завтра? Я знаю багато цікавих справ для нас з тобою, Пеппо. О, добре. Добраніч. Добраніч. Пеппа і Джордж заснули після першого дня канікул, який вони провели з кенгуру Кайлі. Ми у школі. Діти, сьогодні доктор Ведмідь розкаже нам про швидку допомогу. Я люблю швидкомогу. Допомогу. Домогопогу. Швидку. А допомога робитиме? Ні-о. Так, а вже ж Фредді так і робитиме. Це їде доктор Ведмідь. Добрий день, доктор Ведмідю. Вітаю, діти. Хто-небудь знає, як це називається? Це швидкобомога. Швидка допомога. А хто скаже, для чого вона? Щоб відвозити хворих у лікарню. Саме так. А можна нам ні-о послухати? Так. Ми вмикаємо сирену тільки в термінових випадках. Докторе Ведмедю, ви нам покажете, що треба робити у термінових випадках. Так, я покажу на прикладі ведмедика і м'яча. Якось ведмедик грав з друзями у футбол і на бігу перечепився через м'яч. Хтось викликав швидку. Фредді, зобразиш нам сирену швидкої допомоги. Ні-а. Спершу я дивлюсь, чи пацієнт притомний. Як, ви притомний? Так, лікарю. Пам'ятаєте своє ім'я? Мене звати пан Тедді. Розкажіть, що з вами сталося, пане Тедді? Я перечепився через м'яча. Доволі дурна ситуація. Покладімо м'яча там, де ніхто не перечепиться. Далі, скажіть, пане Тедді, що у вас болить? Болить рука. Тоді треба вашу руку забинтувати. А оскільки ви такий хоробрий юнак, то маєте наклейку. Отак працює швидка допомога. Чудесно! Діти, подякуйте докторові Ведмедю. Дякуємо, докторе Ведмедю! На здоров'я, діти! І пам'ятайте, завжди дивіться під ноги, а то... Доктор Ведмідь котиться згори! Котиться крізь колючі кущі. Врізався в дерево. І яблуко впало йому на голову. Ой, бідолашний, викликайте швидку. Швидка вже тут. О, так, залазьте всі всередину. Ура!
бійтеся, пане ведмедю, ми вас вилікуємо. Дякую, але не треба мене лікувати. Я сам лікар, пам'ятаєте? Так, але все одно зробимо огляд. Не думаю, що це потрібно. Ні слова більше. Діти, що робимо спершу? Дивимось, чи притомний. Молодець, Пепо. Докторе, ви притомний? Так. Добре, він притомний. Це дуже чемно з вашого боку, але... Хто знає, що робити далі? Спитати його ім'я. Так, але в цьому разі це не... Скажіть, як вас звати? Доктор Бурий Ведмідь. Тепер спитай, що з ним сталося. Ви бачили, що сталося? Я перечепився через м'яч і упав згори. Доволі дурна ситуація, правда? Що саме у вас болить? Геть усе у мене болить. Де болить найбільше? Болить рука і нога, і навіть потилиця. Треба його забинтувати. А оскільки ви такий хоробрий лікар, то маєте наклейку. Ой! Ще наклейка! Ще наклейка! Діти, подякуйте докторові ведмедю, що так чудово показав нам, як працює швидка допомога. Дякуємо, докторе ведмедю! На здоров'я, дітки! Доктор ведмідь любить швидку допомогу. Усі люблять швидку допомогу.